Знаєте, ну, ця тема не буває без продовження. Колискову ми послухали. Але Андрійко ріс і перетворився на великого такого хлопчину, чоловіка, людину, артиста знаного. І ось мені вражаючу історію розповіли на сході, коли ми там були. Якось зустрічають Андрія, в нього гастролі, зустрічають його на такій розпальцованій класній тачці. Він такий пишний, виходить з аеропорту Донецького, сідає в ту тачку, все так круто, так по-дорослому, по-хлоп'ячому, по-чоловічому. І несподівано дзвоник. І ці хлопці, донецькі хлопці, уявляєте собі донецьких хлопців, так? Да? І ось ці хлопці дивляться на Андрія, як його обличчя міняється, він бере трубку, слухавку. Так, мам. Так, я взяв шарф. Да, не хвилюйся. І коли мені ці донецькі хлопці там це розповідали, наші донецькі хлопці мається на увазі, то у них сльози з очей біжали. Бо є найсвятіше слово. І там, і тут, і на сході, і на заході, по всій земній кулі. Це слово «мама». І тому наступна композиція вам, дорога наша любима Ольга Михайлівна.
Трошечки поаплодуйте нашим солістам! Дайте шуму! Це було казково, хлопці, дівчата. А соло на саксофоні грав Максим Мітрохов, а соло на скрипці знову Сергій Мітрофанов. І привітайте наших музикантів. А я тим часом даю слово ведучим знову.